Та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, ради всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, товариство, Меловін мені відписав моєму коментарі. Правда, це було в Тіктосі, але все одно на моє відео, ось, будь ласочка, ну я змушений зробити розбір пісні. І, звичайно, в цьому відео ви знаєте, нащо і взагалі для чого це, як кажуть, фальцет, та? Фальцет, навіщо використаний. І взагалом, якщо ви любите цю пісню, то після мого відео ви ще більше її полюбите. Отже, панове, перш ніж ми почнемо, я хочу додати трошки вогнику у наше відео. А це зробити дуже просто. Берете, обираєте YouTube. В YouTube англійською набираєте Роман Співак. Тобто я релакс. Розслабон. І вам вибиває такий канал, на якому 442 користувачі. Це мій канал, мої відео. Я створюю ось такі відео. Ось всілякі такі кайфуючі відео. Музику також сам теж прописую. Тому я просто впевнений на 200%, що вам мій канал стане в нагоді для того, щоб створити якусь атмосферу. Там є і вогні, там є різні медитативні відео. Там на тому каналі є там вже більше 80 відео. Колискові, різні різдвяні. Тобто, для вас це, кажу, буде бомба. Дивіться мій канал, або я бачу, що ви іноді дивитесь якісь чужі канали. Давайте підтримуємо українське. Так, ну що, товариство, їдемо далі. Та, звичайно, я вам розкажу деякі фішечки. Взагалі, ми з вами пройдемося і побачимо, як все працює. Класно. Також, якщо ти підтримуєш Меловіна, та, і хочеш, щоб він переміг і поїхав на Євробачення, вже тик-тик-тик годинник тікає, давай пиши коменти під цим відео, поширюй це відео, аби більше людей знало про те, наскільки це класна пісня. Ну що, починаємо спочатку. Отже, поїхали. Зверніть увагу на те, як він починає. I wanted to be a dreamer. Дивіться, він починає один, і він починає це як сповідь. Він немов сповідається. І він в такому просторі, реверберації на ньому так на голосі достатньо, що здається, як нібито він в якомусь храмі або в церкві знаходиться, розумієте? І він сповідається. Голос звучить класно, неймовірно. Та? Слухаємо далі, що відбувається. They spilled my blood, called me a sinner. Помаленьку вступати починають інструменти. Ледь-ледь, немов мрії, немов, розумієте, вся атмосферність. Помалесеньку починаємо ми розуміти, що зараз буде щось відбуватися цікаве. Далі, якщо ми візьмемо текст пісні. Я хотів бути мрійником, і це реально по тексту, це сповідь. І по тому, як він це все подає і починає, це є сповідь. Неймовірно, просто, ти уявляєте? Далі. Я ще скажу за шоу потім, ми ще з вами пофантазуємо, але давайте далі. So I lifted my voice. І от дивіться, оце це звучить як так трошки як щось церковне, розумієте, як церковний наспів, як григоріанські хорали, та? Це може так звучати, тому що дійсно тут немов ця пісня, немов молитва, да, до мрій. Ми вже текст знаємо, і немов це молитва до мрій. Далі, що відбувається по тексту? Вони хочуть мене закрити, та? They want to shut, і I lift my voice. Тому я підвищив свій голос. І що він робить в музиці? І в музиці він підвищує свій голос. Слухайте. Круть, ні? Просто круть. Він робить те, про що співає. Тут настільки текст з музикою зв'язаний, що просто класно. Просто неймовірно. Далі, якщо ми почуємо по музиці, використаний отакий бас. Зараз я свій секвенсор візьму. Та, чуєте, тим-тигадим. Але він заставляє, розумієте, пульсувати, такий пульсуючий бас. Та, і це просто неймовірно енергетики додає. Плюс, зверніть увагу на бочку. На барабан. Він міг би бути різним, але цей барабан саме такий тут і потрібен. Чому? Тому що він звучить, як серце стукає. І разом поєднання з барабаном – це немов шалений ритм серця при цій сповіді. І це енергійна сповідь, вона закликає нас до чогось. Їдемо далі, слухаємо.
А тепер дивіться, а тепер дуже круто. Розумієте, можна як завгодно показувати можливості свого вокалу і в верхньому діапазоні, і в фальцеті, і в низах, і всюди, але це не буде там стосуватися пісні. А тут, розумієте, на словах, на яких словах, дивіться, на яких словах. Абсолютно новий день, абсолютно нове життя. Просто тримайте вогонь всередині. На цих словах він співає фальцетом. Ви пам'ятаєте, що він одразу сказав, тому я підвищив свій голос. Він підвищив голос на сходинку вище, як почав співати куплет перший. І тепер він перейшов на передприспів ще вище в октаву. Тобто він максимально підвищує голос. І оце основні такі фрази. Але до кульмінації ми ще дійдемо і ще прикальнемося. Розумієте, він дабл підвищив, тому що він настільки хоче, щоб його почули, щоб ви мріяли і щоб ваші мрії всі збувалися. Він настільки цього хоче, що він аж кричить там аж зверху, що ну, та якби не типово для чоловічого голосу. Йдемо далі. Ну і я казав, що зверніть увагу, як він піднявся до гори, ще плюс коцалки, ну хайхети, перкусія це називається, або хайхети називається, із дзвониками разом, як додалися ще, як розширилася пісня в висоту, вона як піднялася. Да? Далі. Чули? Burning Inside, ще додалися, плюс бек-вокали, ще додали. Тримайте вогонь всередині. Круть. І тут він просто закачує разом з фальцетом. Оце можна вважати, що це кульмінація, але ми ще дійдемо до кульмінації. Також, знаєте, є ще такий вислів три блатних акорда. Та? Ля, ре, міля. А тут фактично він на двох акордах зробив цю пісню. Два акорди, фактично фа-дієс мажор і сі-мінор. Ось так. Далі. Ось цей григоріанський наспів, він навіть, мабуть, жирніше, масніше звучить, ніж приспів. І це також є така відсилка до дуже важливого, до духовного, до того, що в нас всередині. І цікаво ще то, що от мені дуже цікаво було, що тут вони співають не на А і не на О, а між А і О, тому що на О це було б досить так стурбовано, на А це було б досить відкрито, і то... Ну, де мій хор жіночий? Да, отак. Тому це досить цікаво звучить. Далі. Плюс ви чуєте якісь призвуки такі використані, такі ледь-ледь відчутні, але вони так наповнюють. Їх не є багато. Не дуже багато. Я скажу, що тут по аранжуванню круто все зроблено. Далі. Що ще? За що ми ще любимо пісні? За індивідуальність артиста і за індивідуальність його голосу. От його голос, його вокал тут в повній мірі чути. Тут бек-вокали не забивають його тембр. Тут нічого не заважає для того, щоб насолодитися його тембром. Як знизу спочатку, як всередині, коли він співає цей о-о-о-о-о-о. І як на фальцеті. Все чистенько, прозоро, ти ясно його чуєш, і ти насолоджуєшся індивідуальністю цього артиста, його голосом. Круть, Меловін, круто. Далі. Чуєте? Почули цей звук? Кх. Тут їх чотири. От розумієте, за всю пісню чотири цих кх. Та? Це паличкою по коробочці. Коробочка, звичайно, така дерев'яна. Але це може бути кокос, до речі, випілений. Тут різні є. Маракаси. Ну, перкусія. Називають перкусія. І наскільки він розширяє ще більше, додає атмосферності, розширяє діапазон також пісні, а розширяє атмосферу. Круто просто. От. Всього в міру. Але все класно. Далі їдемо. Далі.
Да, і, до речі, переходи між частинами, оці кінематографічні, це називається свуш або вуш. Ну, ми звикли таке чути в музиці і чути в кінематику. Це просто круто. Переходи між частинами круто реалізовані. Причому деякі переходи реалізовані, от ми звикли, та чуємо об'ємно все. Стерео, лівий, правий канал. А в переході є, що все звужується в моно, всерединку, і потім вистрілює ще ширше. Класно. Просто класно. Класно зроблено все. Тут дуже класно це зроблено. Чому? Тут, в принципі, і ця частина написана, вона чітко поєднується зі словами, все повністю, геть, аж прямо під слова ця частинка написана. Це, можна сказати, такий брідж, але фактично це є такий, та як кульмінаційна частинка. І голос його тут оброблений овердрайвом. Перегружений, перенавантажений, так, як нібито він вже кричить, аж перекрикує все. І що він кричить? Дивіться по тексту, просто... Просто бомба. Раз, два, три, чотири, п'ять, перевели подих, та? Це не тест. Шість, я безлад. Ту купа мрій в голові, та? Я мрійник, і це не тест, та, та. І це безлад. І реально воно звучить як безлад, але він чіткий безлад, розумієте? Мріємо далі. Круто, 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 круто. Далі. Чули, навіть як підсилює електронний інструмент, даючи в таке електронне відчуття його вокал. Класно. І тут нам показали, розумієте, навіть в цій частинці, от тільки що, нема музики, а сам приспів, як звучить, тільки вокали звучать. Він із бек-вокалом на фальцеті, там хтось відспівує. Круть, воно потужно звучить, класно звучить. Далі. І він тут починає просто тупо вже верещати, кричати, ну, в плані, він це все правильно тягне цю ноту. Та, там, це він не оперно її тягне, він таким якраз поп-вокалом, поп-подачею правильно це все робить, витягує і просто ще більше показує можливості, свої вокальні можливості. Це просто круть. І оця нота, це здається, да. Це в нас до дієс або ре бемоль, називайте як хочете. Ну, чорна клавіша між нотою до і між нотою ре. Отак, да? Так, коротше, тут круто. І закінчення яке. Я вам ще про закінчення скажу. Отаке закінчення, і воно класне. Тобто він ставить три крапки. Він не зупиняється. Знаєте, як ми звикли пісню? Все, розвиток, кульмінація, бабах. І нас після тої кульмінації заспокоїли і зробили фінальчик. Тут нема фінала. Тут він все лишає. Він лишає три крапки. Чому? Тому що і по тексту це неймовірно сходиться. Тому що мрійте, мрійте і не зупиняйтесь. Мрійте, будьте мрійниками. Ну, наскільки круто. І закінчення яке? Таке, як немов би зв'язок обривається, та? Тобто він хоче ще щось вам сказати, але зв'язок вже обривається, все. Ну, в принципі, він вже достатньо сказав, тому що йому виділили 3 хвилини на Євробаченні. І він хоче донести свою думку. І він максимально старався її донести, але 3 хвилини його обмежують, і зв'язок перервався. Все, тобто, чик-чик-чик, та? Ми там депутату такому-то мікрофон виключаємо. І, тик-тик-тик, і це все обірвав, і це навіть це він переказав, що мрійте, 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 і ще раз, будьте мрійниками, вірте в свою мрію. Далі, я собі вже кайфую, і як це все буде реалізовано в шоу, тому що з цими переходами, з цим всім, можна світлом так класно погратися круто, можна погратися різними візуальними спецефектами. Загалом, я собі думаю, що він буде, ну, початок однозначно, це він буде на сцені один, на нього світиться ліхтар, отак він в промені якогось ліхтар, і вся сцена темна, і він починає свою сповідь. Я думаю, що це буде так. В чому він буде вдягнутий? Скоріше всього, що в білій сорочці, так. Але от як, хто його знає? Ну, будемо бачити. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, є в когось ще якісь поради. І в мене є порада теж до Мелвіна. Теж по цій пісні. Я би, наприклад, на самому початку, от він співає перший
першу фразу, нехай він сам її так і співає, а потім нехай підключиться якийсь наш український інструмент. Я би, наприклад, хотів би ліру, щоб просто вона нотку потягнула одну. От якось такого трошечки хочеться сюди, українського дійсно, все-таки українського колориту хочеться. Або на ООО, можливо, десь просто зробити вставку, але зараз ну всі цим грішать. Хочеться бути якимось оригінальним, але спробувати, просто спробувати, щоб один разочок, оця частинку, одненьку фразочку, щоб проспівав її народний хор, та з народним вокалом, народною фольклорною подачею. Цікаво було би звучати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну і звичайно, пишіть, я впевнений в тому. Та ні, я знаю точно, що Мело він подивиться цей мій розбір, і він ще напише комент, тому пишіть, він теж буде читати і тут. І виявляйте йому свою підтримку, тому що не так багато часу до Євробачення лишилося. Ну і звичайно, що подивимося, хто ж буде, хто вболіваємо за Меловіна, хто за Меловіна. Хто вболіває за Меловіна, то обов'язково має коментар написати під цим відео, а я просто подивлюсь, ну і звичайно лайку поставити. Ну що ж, панове, щиро вам вдячний за увагу. З вами був Роман Співак, побачимося у наступному відео. Тримайте хвоста пістолетом!